Так, ну що, всім привіт. Давно не бачилися, так? Блін, навіть не знаю, з чого розпочати. По-перше, я всіх вас вітаю, всіх, хто прийде, хто буде дивитися. Трошечки з цими ситуаціями взагалі вибився з ритму і навіть підзабив на гоночки. Ну нічого, час повертатися, отако зробимо трошечки. Час повертатися, тож... Як саме повертатися, якщо, ну, типа, не на спа? Сьогодні ми поїдемо з вами в спа. Поїдемо на такому кризюндіку. Але поїдемо без хвалин. У нас сьогодні GT2 проти GT3 на спа. Навіть зі своїм прямиком GT2 їдуть значно повільніше. Я зроблю ось так, тому що, здається, було сильно гучно, якщо я їхав один. Ось. Давайте всі повертаємось після величезної перерви. Їдемо без хвали, але все ж таки, типа, там час 5 хвилин чи за скільки я пройду коло, я поставлю, щоб може трошечки набити рейтингу, бо по рейтингу на 7 гріді взагалі, коротше, я трошечки не те, щоб розчарований, але все ж таки трошечки засмучений, бо серед усіх пілотів на PlayStation 5 так склалося, що за рейтингом, я був у четвірці. Тобто топ-4 пілот, який серед усіх на PlayStation 5. Але ми з Яріком не поїхали Ендюрік, не поїхали його на горі, коротше, ну типа, просто вирішили не їхати, плюс відключення світла і тому подібне. Коротше, не поїхали. Яка нахер різниця, чому ми не поїхали? Не поїхали. Відмовились, всіх попередили, всім все сказали, але нам, давайте, ми просто поїдемо повільне коло. Ось. А, це коло можна проїхати швидше. Напевно буде гучно. Треба зробити ще тихіше, я себе навіть нічого. Так, 30 хвилин квали, 15 хвилин на GT2, 15 на GT3. Зроблю тихніше, трошечки згоду, бо реально дуже гучно. Хочу звикнути до Мерседесу, як чесно. Мені вже набридла Феррарі, прям набридла взагалі від слова зовсім. А Мерс у мене така, типа, до нього приховане кохання, приховане. Тож. Може спробувати розкатити його. Ярік намагався, ну щось Ярік лупив. Ярік хотів, а потім все закинув і забив на нього. А я все ж таки спробую. Я пробував розкатити мак, але щось нікуди. Не подобається мені мак. На ньому дуже важко їхати, реально. Ну мені. Ай! Трошки повз поїхав. Так, там позаду мене прям ціла купа народу. Їх би мені всіх пропустити, бо я ж так валу ставити не буду. Ні, їдь. Я вас просто всіх пропускаю. Чувак думає, що я про... Ні. Навіть я 101-го пропущу, бо я... Потрібно було стати там. Їдьте. Тихо, мать. Я просто не хочу їхати... Блін, але я буду заважати всім іншим. Ну як бачиш, Сережка, все потихесенько. Я радий тебе вітати, ти перший, хто написав, я дуже радий тебе вітати. Все потихенько. Таке плюс-мінус. Бачиш, на чому ми їдемо, на якій брічці? Де? На неї? Та їдь! Хто там? 101-й, все, 101-й поки розпочне.
Я навіть такой. Я буду дуже повільно. Я хочу поставити квалу, але типа, щоб мені нарахувало рейтинг. Тому я хочу її, типа, поставити там, типа, 5 хвилин, 4 хвилини. Щоб нікому не заважати. В процесі, Сережка, кокпіту ще немає. Все стоїть, а самого крісла немає. Да важко знайти крісло, ой, трошечки, ледве не завадив йому. Важко знайти це вонюче крісло. Не то, що важко. Ні, давай так, знайти його не важко. Просто зайнятися цим важко. Типа, блін, домовитися, хер би з ним. Типа, можна домовитися, вже навіть домовлявся. Але... типа, приділити цьому час, знаєш, поїхати, домовитися, зустрітися, привезти, потім тут все розібрати. І чесно, типа, і навіть був тиждень, типа, взагалі нічого не робив, але все одно, навіть за тиждень, коли нічого не робиш, все одно, бляха-муха, вийшло так, що нічого не зробив з тим кріслом. Знайшов, плюс, так ще, ну ти прикинь, наскільки, типу, я знайшов, і воно реально, типу, ось тут, ну, типу, як то кажуть, рукою, знаєш, донести. Але, типу, чомусь, не знаю. Треба зібратися, забрати його просто, та й все. Так, щоб я там не заважав. Ну там, типочок тільки виходить на цю. Зараз він буде під'їжджати тільки до першого. Я хочу розкатити Мерсіка, друже. Прям хочу його розкатити, не знаю чому. Блін, так може так завжди робити, чуваче? Якщо Макс не буде катати, то, ти знаєш, є сенс дивитися Формулу 1. Ой, так, щоб я не завадив там хлопцю. Бо вже чутно його летить. Отако зробимо. Ось. Ти знаєш, цікаво. Реально цікаво. Я не прокидався, правда, о 6 ранку, щоб подивитися... щоб подивитися саму гонку. Але все ж таки... Ой, який звук від цієї... Ти що? Але знаєш, я сьогодні, Серьонько, я за сьогодні змінив... Я в собі поставив вже чорні... ті... пружинки, розумієш? Бо цей... Мені вже... У мене стояла чорна сіра. Так, я не заважаю, ні, не заважаю. Чорна сіра стояла, а мені вже замало було сіри. Я поставив дві чорні. Тож, може... коли підприкричу, взагалі поставлю дві червоні. Так, йдемо на антирекорд. За скільки я проїду коло? Так, зараз я піду сюди. Як твої справи, друже? Щось ти теж мало... Да зараз якось, типу... Я просто вже вирішив, що... Ну, кому буде краще. Навіть червон. Ти з червоними, так, катаєш? Ось. Ну, мені вже подобається з чорними, чувак. Там така педалька, типу... Ну, ти прям все відчуваєш. Де там той коріш мій, щоб я йому не завадив? Так. І за 5 хвилин впораємось, доїдемо коло за 5 хвилин. Як твої справи? Як... Всі якось, типа, водночас перестали просто катати, чувак, просто. Засів у тому футболі, та я бачив. Я, чувак, я хотів спробувати надіслати тобі, типа, запит. Ой, чекай, там 4 секунди. А я не зрозумів, як ти надсилав мені запит? І я, а я... Ти що, дурочко? Ти що, дурочок, чи що? Давай. Іще там їдь. Іще один, давай, проїдь. Супер, а далі вже нормальненько. Я хотів надіслати тобі запит пограти, але все ж таки... Чувак, стільки нервів, о, чесно, мене цей геймпад літає тут... У всій кімнаті, чувак. Просто. Ну реально, просто. Ну це жістяк. Там буває таке, ну я реально зі своїм складом. Ну всі поїхали ж GT3, я бачу. Я зі своїм складом, ну просто нічого не можу зробити. Там такі тіпочки на мене випадають, що я, ну чесно, я просто так злюсь.
Я програвав чуваку там, типа, щось 3-2, 3-1. Відіграв. А, 3-2. Відігрався, чувак, і просто забив на. Типу, на 90. Типа. Кучу бабок, да? Ну, напевно, чувак. Бо інакше я не можу зрозуміти. Реально. Тобто. Там є такі склади, ну я там в 6-му дивізіоні зараз, і я так міцно засів в ньому, що я просто, ну типу, я нічого не можу зробити з тим, ну хоча б хоч, ну знаєш, хоч десь трошечки піднятись. Ні, чувак, все просто, бля. Там такий каток є просто, я ще сьогодні, чесно, ну я витримав, не кинув, але, блін, чудак 3-1 везе мене, я все ж таки, типу, всі у напад. Забиваю 3-2, забиваю 92, ну типа. Я не хочу, це занадто так. Так 3-1, чувак, я забиваю 3-2. Просто, типа, він додає там. Давайте за 6 хвилин доїдемо. Суперколо буде 6 хвилин. Так отож. Він, суддя додає 2 хвилини, я забиваю на 91-20, і такі думаю, ну, 3-3, супер. Ось на такому часу ми і залишимось. Я просто забиваю такі, типа. Привіт-привіт, Ванечка, я тебе радий бачити. Ти бачиш, ми потихесенько починаємо. Знову повертатися до гонок. Потихесенько, помалесенько, блін, зараз. Може подивимось за кимось іншим, так? Давайте, ну, Фєрка, дивись, 16.9 проїхала. Нічого собі. Я, що міг проїхати, я сьогодні зібрав 17.5 на ньому тут. І десь 2-3 десяточки ще лежить там, ну, типа, в останньому повороті, плюс-мінус. Коротше, типа, низький, взагалі низький 17, типа 17.3. Я думаю, можна їхати на ньому. 17.1 навряд чи, але... 17... До речі, дивіться, знаєте, що прикольно? Ну, а може не прикольно, дивіться. Це без бобчику, так? Гоночка, без бобу. Але тільки одна людина взяла мак. Чувак, а я на макі їду тут 16.9. Ну, таке. Давайте подивимось за хлопцями, хто там у нас попереду. Ага, перший стоїть. Ой-ой-ой, вибачте, це... Я знаю, що я зроблю, мужики. Менше за розміром, здається, да? Дуже гучно, чуваки, зроблю ще ось так, тому щось, ну, типа, прям занадто. Ви бачили, що на... Та камон! Ой, не те натиснув. Нахер так гучно? Ви бачили, що Сережка Нордшляйфе додали, да? Дивився Хонзіка сьогодні. 17-3. Перед ним Мартінес. От тут мак має всім, типа, на страку, коротше, натерти. Ставлю на 40, Ванечка, як скажеш. Щось загально, так? Я загальню поставлю на 40. Але я так ніколи не ставив, чувак. О, реально краще. Бо щось, типа, ну, прям... Типа, прям занадто. Реально прям занадто, чувак. Давай 44 на честь Льюіса Хемільтона зробимо. Щоб я сам трошечки хоча б чув. Бо я завжди ставив на 50 і те прибирав, і все було нормально. Зараз щось, типу, взагалі. Давай, мак. На маку я тут їду 16.9 і, блін, ця бричка тут їде 250. Ага, він відпускає. А, ну, це розуміло, що він відпускає. А Сімон, дивись, зараз упреться в мак, бо він їде на швидкому колі. А мак відпускає. А, мак пропустив, красавчик. Вань, я не в... Знаєш, як би сказав би тобі? Я не в пошуках... я не в пошуках цього крісла, але я не в пошуках часу, щоб знайти крісло. Прикинь, а я теж про це подумав. Чувак реально без контракту на наступний сезон і просто зараз виграє гонку. Просто, типа. Нікому не потрібний Кент.
Просто зараз бере. Ні, ну я думаю, чувак, за нього все ж таки хтось тебе бореться. Чуєш, такого пілота. Ні, ну я просто якось Леклер. Я ж, ти ж, Вань, ти ж знаєш, що я вболіваю за Леклерушкою, як тільки він прийшов. Ну окей, давай так, як тільки він укатав того Еріксона, то вже, та він же приходив, як цей, скажи мені, будь ласка, всі віри, надії і сподівання були на нього, чувак виграв, о, давайте за Томашем подивимось, чемпіон GT2, ну він реально швидкий малий. Я думаю, що Сайнс його не укатає. Навіть, типу, по самому таланту Сайнс не такий талановитий, як Леклер. Просто в якийсь момент, мені здається, у Леклера, знаєте що, мужики? Мені здається, що у Леклера просто вже руки, типа. Ну все, він вже просто кинув, я не знаю, навіть хоча б. Блін, чувак, він мене так бісить, просто нереально. От прям. Вот Цунода мене прям типа аж, ну типа реально роздражає, чого. Я типу взагалі його не сприймаю. То, що він укатує Денчика. Ну ж і Денчику вже пора, чесно, відпочивати. Бо щось Рікардо взагалі нікуди не їде, а Цунода навпаки розкатився. Але щоб я казав, що Цунода талановитий і. Щоб я казав, що Цунода такий талановитий, мать його, пілот, який просто заслуговує там щось. Ой, Томаш повз перший поворот, а це остання спроба. Дивись, скільки він, просто дві десяточки він засрав в цьому першому повороті. Вань, хочу розповім тобі історію за рейтинг. Ну, тут він потрапив нормально, так. О, 247 на виході. Коротше, був у мене рейтинг на Сімгріді 3572, і я був четвертий серед усіх пілотів світу на PlayStation 5. Ми з Яріком, там у нас були відключення світла, чесно, я навіть взагалі не пам'ятаю, що у нас була там гора. Ну, ті гонки, які у нас були, ми просто, типа, відмовлялися від них, типа, на Сімгріді виходили з них, ну, типа, писали, що опа! Близько до срезочки тут зараз було. Коротше. Просто дивись, знову ж таки, Цунода не настільки талановитий. То, що придурок придурком, так. Але просто тапок приходив таким трошечки безголовим, але там талант, там, ну там було видно. А Цунода, ну він мені просто як типа особисто не подобається, знаєш. Так от, чуваки. І ми відмовились від поїздки на гори. На гори, нормально? На горі. І нам поставили, там мали поставити Do Not Start, і рейтинг би не зняли. А поставили Do Not Finish. Це означає, що опа, як Томаш близько їде. Він дуже близько їде до срізок. Потрапив. Але загубив десяточку. І нам поставили Do Not Finish. Це означає, типу, що ми якби їхали, але... У Месі талант, у Кріша працездатність, чувак. Кріш це... Як правильно підібрати слово, я тобі зараз скажу, чувак. Це уособлення. Оце уособлення, чувак, працездатності. Це те... Ой, Томаш на 17.0 їде. 16.9, 17.0 все ж таки. Непогано. Кріш це те, що ти можеш зробити важкою працею, чувак. Ой, Денчик заїхав на сьоме, це адмінчик. Несподівано, ну 17.8 і це сьоме місце. Томаша позбавили, до речі, першого. Давайте подивимось взагалі, що там по квалі. Я думаю, просто, я не бачу, щоб у нього якогось напорства, щоб він, типа, хотів. Щоб він хотів старатися, чувак. От не бачу все. 16.9, Феррарка проїхала, 16.9, Паршак проїхав, Томаш ляпнув 17.0, 17.1, 17.4, ну вони розкатили трек, тобто я думаю, що я десь на 17.1 я теж міг проїхати. Я тут на Макі їду, так. Але я, ще раз, я дуже, типа, блін, а, два чуваки взяли Мак. Побачимо, я ж, да, як той мемчик, знаєш, побачимо. Я ж нічого не маю проти, він просто мені, типу, ну от, якось він мені не подобається. Просто, типу,
ну, я не знаю, бісячий малий для, ну, от для мене він такий. Два маки, і один їде 17.9, а інший взагалі 19.2. На маки так їхати не можна. І я 6.0. Як вам таке, а? Красиво. Так, подивимось, давайте за GT2. Вмер. Не тільки він віко малий, ну чи умер, що вже приїхав. Давайте подивимось за Штефаником. Штефаник взяв Ауді. Ну віком скільки він малий? Ти хочеш сказати, що він наймолодший у пілітоні, Сережка? О, та він, блядь, я тобі реально кажу. Ну так, знаєш, буває, їдеш, типа, їдеш по дорозі просто. І такі дивишся, а люди отак за керма, отак, отак, типа, дивляться. От, блядь, це Цунода, реально. Давай подивимось просто вік Цуноди. А ну, Цунода. Цунода зріс мені одразу видає. Цунода. 2000 року малий, так? Ну, ти вгадав, бо він 2000 року, Вань, йому зараз 23, так, а 11 травня йому вже буде 24. Ну він не наймолодший, хіба ні? А ну чекай. А, ну, а тепер дивись на талановитість і працездатність, чуваки. Знову ж таки, як подобається мені... Ха, тобто, да, вгадав, я ж... Вгадав. Зараз, ти казав 23, йому 23. У мене так голова болить цілий день. Коротше, мужики, а тепер дивись, працездатність. Саржент набагато молодше. Ля, це не срізка, він так поїхав. Коротше, Ландо Норріс. 99-го. Він на рік старший за Цуноду, і просто подиви, який талановитий. І як він талант, за рахунок своєї, я думаю, працездатності, це 100%. Як він втілює. Подивись на Ландиша. Чекай! Оскар Піастрі. Для мене Піастрі набагато талановитіший, ніж Цунода. Піастрі 2001-го. Він молодший за Цуноду. І Піастрі талановитіший, чуваки. Ну, мені взагалі подобається Піастрі. А давай ми подивимось Логан. Логан Сарджент. Про Норріса? Що, ну, ти розумієш, що робить Сарджент? А Сарджент 2000-го, чувак. 31 грудня. Ну, тобто він молодший, ну, типа, ну, рік однаковий, вибачте. 2000 року. І подивись на Піастрі, знову ж таки. І подивись на Піастрі, блядь. В якому порядку малий. Ну, знову таки, Піастрі, диви. Чемпіон Формули 3. Він приходить в Формулу 2, одразу першим сезоном бере титул чемпіона 2. Ой, от той мені взяв. Блять, от, може, у мене якась нелюбов до цих, скажіть мені, будь ласка. До азіатів. Ланью. Джоу. В 99-го, чувак, як Норріс. Чесно кажучи, просто страх дивитися на... 2001. Наймолодший. Наймолодший, Вань. Ну, серед тих, кого я дивився, наймолодший. Ну, а просто хто там залишився? Ля, диви, він Ауді майже... Ну, це срізочка. Він Ауді майже не відпускає. Він майже... Перше коло він просто не відпускав газульку. О, на Уіла подивимося. О, hello, my brother! Блін, я... Все ж таки сподіваюся, що ми зараз повернемось так, як треба. Сайнс Ред Булл, ти думаєш, що він повернеться після того все, що було? Типа, повернеться до колишніх? Ха-ха-ха. Чи ти думаєш, що сьогодні 1 квітня і такий, а Сайнс у Ред Булл? Ну, не знаю.
Я вам не можу сказати, хлопці, чесно. От не знаю і хоч вбийте мене. Просто Сайнц зараз і той Сайнц, який був у Редбулі. Чи там він же в Торо Росо спочатку був, так? Це два абсолютно різні. Він набрався досвіду. Він такий прям пілот-пілот став, ти знаєш, тому не знаю. Просто, якщо Макс піде, він був у Торо Росо. Він був у Торо Росо, так. Ось. Якщо Макс піде з Редбулу і взяти Сайнца, як на мене, на перспективу, це краще за Чеко. Бо Чеко вже, як то, знаєш, не то пальто. Второ Рено, Макс, та-та-та-та-та-та-та-та. Мені здається, що, блін. Не знаю. Коротше, мужики, Уилл Фрідман, чувак з Франції. Так от, він один з адмінів на ФРЛці, треба йому написати. Але колись давно, я подивився, ще в мені там щось, Макс, і все буде ок. Я думаю, Норріс... Я думаю, Макларен, якщо Макларен буде далі розвиватись, то Норріс сам, по-перше, не захоче піти від них, а по-друге, вони не захочуть віддавати Норріса, чувак. Ну реально, вони не захочуть віддавати такого топового пілоту, як на мене. Коротше, хлопці, Сайнц вмерз. Оце, типа, блін, це знаєш, це те, навіть про що я не думав взагалі. Коротше, що я хотів сказати, ці хлопці з ФРЛ, блін, до речі, як тобі гонка в Австралії, супер. Знову, що потрібно для крутої гонки, щоб зійшов Макс, все, більше нічого, чуваки, просто сход... Коротше, сьогодні цей... Про що я вже казав? А! Що треба, типа, довести? Що, будь ласка, сход лідера чемпіонату, сход... Не лідера, давай так. Сход самого сильного пілоту на самій сильній тачці, бо Чеко їде, типа, на такій же тачці, але щось він нікуди не їде. І, будь ласка, і інтрига, і боротьба, і все. Але я вам чесно скажу, моє ставлення до Алонса, ну таке собі, він красавчик, по-перше, це... Да? Не знаю. Можна, знаєш, вже махати там шашкою, але все ж таки. Коротше, до Алонса таке собі ставлення, він дворазовий чемпіон світу. Red Bull не їхали. Але те, що там трапилось у нього з Расселом, як на мене, чуваки, як на мене, ану, буде більше? Нормально. Як на мене, це не заслуговує на штраф. Ну реально, це не заслуговує на штраф. Це виключно моя думка, ви можете погодитись або ні. То, що він там, після квала. Та їхали вони. Їхали. Якби вони, не знаю. Може вони одразу не їхали, бо у Макса були вже... О! Просто чувак, він так він не те, що прям залетів туди на рогах, але все ж таки, я розумію, ти борешся, ти адреналін, ти хочеш виграти позицію, чувак, останнє коло, да? Ой, ну там, останнє. І кінець гонки. Ой, Уилл, красавчик. Але будь зосереджений, блін, він чувак, він так залетів просто. Я теж думаю, що Алонсо там, не винен. Ну це моя особиста думка. Я можу і помилятися, але все ж таки. Блін, не можу закінчити свою думку. Мене якогось хера, чесно, заблочили на ФРЛці. І це дуже погано, бо ФРЛ, одна з непоганих організацій. Вони перші, блядь, хто заробив на PlayStation 5. Я
Я ж розумію, типа, взагалі його як гонщика. Він намагався зробити все, і він, я думаю, він би міг доїсти Алонса. Міг би. Просто, може, ти знаєш, може він десь відволікся на якусь там, ну, типа, на пів секунди. Я не знаю, наскільки він, типа, відволікся. Може щось, я не знаю, може він щось примкав на кермі. Я не знаю. Чувак, ну, я думаю, що це просто, типа, маленька частина, ледве не сказав, ресінхрону. Ну, хай буде ресінхрону, так? Ти просто відволікся, мінус концентрація, і ти просто, типу, а перед тобою тачка вже гальмує. Не знаю. Мені просто Жоржик більше подобається, ніж Алонсо, розумієте? І я топив би за нього. Він теж якби прийшов, дивись, він ще з Вільямсом мені дуже подобався. Він такий, на мене він такий талановитий, типу а-ля Леклерчик, ти знаєш, плюс-мінус. Але знову ж таки, я закінчу думку. І ці хлопці на ФРЛ зробили, коротше, вони зробили ці їжедневки, типу а-ля як на LFM, там поворот. Ну так, да, там такий же, типа, я ж пам'ятаю, цей типа вихід швидкий. Він дуже скоростний. Да, там ти типа б'єш по гальмам, влітаєш, розпрямляєш тачку ліворуч. А все в ні, дивись, ти розпрямляєш її ліворуч, бо там вже вони зробили зараз таку довжелезну пряму, ж її з ДРСом. Я розумію, що він намагався бути якомога швидше, щоб вийти і типа. Може і атакувати на тій прямій. Вони ж переробили той сектор. Але все ж таки не знаю. Коротше, ці хлопці зробили їжедневки. Але я забанений, я дуже хочу до них. Але щось ніхто мені поки не написав. Віл сказав, що поспілкуються з адміном, чому мене забанили і взагалі, типа, може я. Бо їжедневки це прям круто. Це прям те, що робить LFM на ПК. Так ці хлопці зробили це на. О, і Албан мені не подобався, чувак. Але зараз, мені здається, він трошки, може у нього якесь, типа, знаєш, друге дихання відкрилось. Зараз він тягне. Він тягне то Вільямс, бо що там робить сержант, я взагалі не знаю. Це просто, типа, як, це біда, короче, чесно вам скажу. А Албан молодець. Албан, да, от Албан в Редбулі, це був жах. Я просто, типа, реально, я дивився і думав, боже, яке ж жахіття, ну, типа, я розумію, що це пілот вашої молодіжної команди, да, і там подібне, але як він погано їхав у Редбулі, ну, це просто нікуди не лізе. Давайте подивимося. Да, просто, я розумію, що це, типа, рінтач такий, да, бум. 2.21 їде чувак, яй-яй-яй. Ага, Уилл вирішив не їхати коло. А, ну він там програвав, я думаю. Він просто побачив, що не відіграє тому. Так, Аудос. Поврознік. Такий, не знаю такого чувака. Я знаю Поврознюка. А такого Поврозніка не знаю. Так, він 90-ки везе. Ой, трошечки далеко його засмоктало. Уа! А, ну у нього 2.26. Да! Це точно. КТМ-ка. Короче, мужики, я думаю робити андеркат, так як ми стартуємо останні. Перше коло. І на піти. Перше коло на піти і до кінця їхати. Хай вони борються між собою. А я думаю, що ми зробимо шахер-махер. Скільки гонка? Годину. Гонка буде годину. 115 це забагато. А, ну там. Ну я рахував, там 105 літрів, здається, було. Ну, дайте секундочку. Давайте навіть по 3,90 порахуємо до 18 годин з прогрівом. А, 110 літрів, коротше, потрібно. Давай зробимо 110. О, ти поїдеш Іспанією в 2?
Скрутяк. А, обов'язкова зміна гуми тут, чуваки. Обов'язкова зміна гуми. Тому ми зробимо зміну гуми. І додамо... Ну, там вже виключно по цьому подивимось, скільки ми будемо додавати. Просто, я думаю, це, ну, типа, найвигідніша стратежка, типа. Одразу заїхати в піти, зробити піт і їхати. На повних баках я сьогодні їхав. Дайте Бог пам'ятати. Я їхав сьогодні на повним баку. 2,18 з копійками, здається, я їхав, чуваки. Я точно вам казати не буду, але мені здається, 2,18 з копійками. Ля, ти що? Просто диви. Ну добре, що проміжутку для пітів немає. Бачите, вже довго не проводив стріми, все, почав. Так ось. Їдемо, коротше, одразу на піти. Робимо андеркатик і далі будемо. Здається, 2,18 з копійками я їхав сьогодні. Не низькі. 2, типа 18,5, напевно, 2,18,6. Якщо їхати на повному баку в такому темпі, то вибачте мене, мої любі друзі, дивіться, вони навіть не поставили, ну, камон, 2,18,6 – це 11 місце в квалі, а не в гонці. Так що... Ля! Ха! Мазераті вище, ніж... Раз, два, три, чотири, п'ять! Ну і мене можна нарахувати. Просто одна GT2 заїхала вище, ніж, блядь, всі, ніж 5 машин GT3. Хоча GT3 тут їде, ну, типа, дай Боже. Я просто подивився на відміну від GT2. GT2 аж не має такого прижиму. Тому, якби... А, ні, чекай, я неправильно зробив. Давайте зробимо отак, хлопці. Давайте зробимо ось так, короче. А тут, навпаки, я добавлю... Просто, може, щоб відіграти хоча б щось? 100... Це буде 110. Давайте так. А тут зробимо 35. Правильно? Хоча б, щоб трошечки відіграти. Чи давайте зробимо, навпаки, 25? Все одно 30 секунд стояти, заміну гуми робити. Нахер мені їхати повним баком перше коло? Все, отак зробимо. Привіт, друже! Ти бачиш, що я повернувся? Я... Да, Ярічик, Мерседес. Я хочу пересісти на нього, чуваки. Хочу пересісти на цю тачку, чувак. Не знаю, це... Я ж кажу, це якась, типа, знаєш, любов, яка далеко була у мене. Тому, якби... Хочу пересісти, просто спробувати. Ну, мені подобається він. Так от, 20. Я теж, коли їхав Формулу-1, Ванчик, я їхав на... Ну, давай я поблимую вам. Коли їхав Формулу-1, я теж їхав на автоматичній коробці. Ну, я їхав, у мене були ботики десь 90... Коротше, там, типа, якщо на щось перемикнеш, це вже буде, типа, експерт. І от, типа, за один клік до експерту я був. Чи щось таке. Може 95? 2? 3? Ну, більше 90 точно було. І я їхав... Де другий? А, он другий є. І я їхав, хлопці, я їхав... цей. З автоматичною коробкою передач, бо... О-хо-хо-хо-хо-хо! Оце точілка! Бо я, чесно, більше за все хвилювався за кермом, мужики. Я реально хвилювався за кермом, бо там стільки клаців треба робити, коли ти їдеш. Ні, ну а що, ми їхати будемо? Поворознюк, їдемо? Ні? Ярічик, як твої справи, друже? А знаєте, що найприкріше? Нам з Яріком зняли рейтинг через цих італійців, які просто поставили нам do not start. Дякую. А, ой, do not finish, а не do not start.
І тепер я топ-4 пілоти всього світу, і я тепер навіть не... Ох, ти йоптусь, зараз би аудіо як полетіло би. Я тепер навіть не топ-12. А не топ-10. Але... Я думаю, окей, ми з Яріком поїдемо Імалу 3 години. Без стріма. Типа, щоб набити рейтинг, короче. Я їду Імалу 3 години, у Яріка вимикає світло, я кажу, ну окей, я поїду в соло, тільки попереджу адміна. Я попереджаю адміна, що я буду їхати в соло так, як у Яріка немає світла. Він каже, окей, без питань, типа, дозволяю. І... Ну там взагалі слабкі пілоти, чувак. Я по перше коло не зібрав своє. У мене коло було жахливе 41.8, коли мій рекорд там 41.0. Ну, так от. Їду 3 години, виграю гонку в соло. Від другого від'їжджаю на півтора кола. Ух ти, тихіше, малиш, ти чого? Так ось, від другого від'їжджаю на півтора кола. І на 7 гріді просто не дає рейтинг. Да? А просто на 7 гріді... Найс, чувак. Мінус, блядь, мінус гума. Красавчик, блядь. Да, просто послухайте цього кашалота. Ух ти. Ля його зриває, ти що? А чого так червоніть гальма у мене? Ля, чого вони червоніють так? Ага, ну давай, давай, Вань. Їхав першим. Так, і що там трапилось з тобою? А як, що ти маєш на увазі, зіпсували колон, ой, зіпсували гонку на піті? Ай, красавчик, так ти молодець, ти камбекнув. А на піті... Ааа! Я знаю цей прикол на піті, напевно. Це коли ти заїжджаєш і... На піті, типа, коли ти заїжджаєш і з тобою ще купа народу заїжджає, і ти маєш всіх пропустити. А ну кажіть, не гучно, мужики? Знаєте, що мені сподобалось? Що Мерс дозволяє дуже пізно гальмувати. Просто він... Це перша? І що ти скажеш? А Сетакорс Ультимейте... Ти Хонзіка дивився? Як тобі... У, бля! Як тобі... Норчляйфе? Мені сподобалось, чувак. Яскрава така. Яскраво, просто. Так, мені потрібно 110, ми рахували, да, хлопці? Має вистачити. А бак тут 114. Та вистачить мені 110. Давайте. Ну що, приймаємо ставочки. Хто розшибеться в першій чеканні? Ой, в першій чеканні, в червоній воді. Ой! Ну давайте, я трошки поближче. Я так одним глазком подивитися. Я одним глазком. Чисто, чуваки. Зараз напрямій буде дуже важко мені наздогнати їх. Дивіться, як Мазер летить напрямій. Ну, Мазір адекват, бачиш його. Опа, а сюди ти не... Опа, не... Оп! Ой-ой-ой-ой! Йо, там когось вбили, блядь! Там трапилось вбивство, хлопці! On the right. Car on the right.
До побачення. Алдос, нахер ти так рано гальмуєш тут? Ні, Ярик, не зібрав ще нічого. На стульчики ганяє. Та нахер ви тут гальмуєте, ідіоти, блядь. Диви, Алдос, опа! Блядь, ну який же ти придурок. Йоп, тебе, ой-ой-ой, моє повернення. Сильно? Блядь, 5 секунд, ну сука! Ладно. Так, мужики, давайте, бокс. Робимо андеркатик. Да. Робимо андеркат, чого. Дякую, друзі, я пам'ятаю. Нам 110, да, я казав. Будемо ремонтуватись. Ідіоти, блядь. Просто ідіоти, чувак. Ай-яй-яй-яй. Ну нічого. Плюс 11 позицій, здається, було, да? 20 я був. З 31. Зараз я буду... А, я ще не буду не останній, там вон партія їде. Ха-ха-ха-ха! А робись, де? Добре, Ванечка, добре. Я тільки за. А, ну да, ти ж можеш мені надіслати його просто, друже. Блін, 5 хвилин будемо робити. Скажеш, що я торпеда, добренька. 5 секунд через, блядь, Аудос, або Аудос так... А, хтось навіть перемістився, йопте-мопте. Давайте гарну цифру зробимо, 111. Там щось трапилось в кінці прямій. І Аудос цей зараз все із поганим. Ми зараз 5 секунд на цьому, типу, програємо. Давай, підіймай мене. А що по бехі? А що по бехі? Ля, хлопці. А, там не видно її, ладно. Беха там гарна така, блядь. Хакер якийсь, блядь. Ільєв, чувак, він топ-5 стартував. Давайте, топ-5. Я хочу зробити топ-5 сьогодні. Хочу. Найголовніше, що ми зараз коло не будемо програвати. Так, то стартував Порш. Поїхали тепер. А тепер працюємо. Все, тепер пуш. Перший тільки під'їжджає до першого повороту. Супер. Тепер гоночка. Гоночка. Для розгоночка. Так, найголовніше знайти свій темп. І не отримати срізок. Я не знаю, мені дуже подобається Мерс. От просто, типу, треба до нього звикнути, чуваки. Коли ти. Ну, коли там влітку вийшла обнова, і ти весь час катаєш на середньомоторці, да, типу, на. Якщо не Феррарі, то Мак. То треба звикати тепер до передньої моторки. Но Мерс мені просто реально дуже подобався завжди. Цей новий. Я хочу його розкатити. Я хотів розкатити Мак. Але він мені дуже, ну, дуже тяжко він дається мені, прям, ну, взагалі. Ну, спробуємо розкатити Мерс.
Диви, як він дозволяє пізно гальмувати. Це я ще й відпускав гальма, блин. Так, ну що, зараз починаємо дивитися на наш темп. Ну, в своєму класі я вже 3 позиції відіграв. Це погано. Трошки знесло мене. І на педальках, просто на другому трекшені, коли я на цьому мерці, на своїх старих педальках, я не міг їздити на п'ятому. Ми з Яриком ставили п'ятий, шостий трекшен, щоб їхати нормально на мерці. Зараз на другому, диви. І нормальненько їдемо. Ой, не то зробив. На третій треба проходити тут. Який ж. Не так сильно. Треба нагріти. Лідер щось швидко їде, да? Я був на прямій, лідер був у першому повороті. Ну, він напустився під 19.3, погано. Треба ще десь 80-х знімати, тоді буде норм темп. Так, а ну чекай. А лідер зараз в першому повороті. А, ну плюс-мінус. Плюс-мінус так само. Я виїжджав з пітів і лідер був нормально. Ну плюс-мінус я буду програвати тільки за рахунок того, що в мене немає... Що в мене немає? Що в мене більше тапліку, ніж у них і все. За гумою треба все ж таки слідкувати. Хлопці, а ви тут така тиша одразу? Після, ну, типу, спілкувались, і тут бам, і просто тиша. Скажіть, що ви тут. Ой, а це погано. Знаєте, що в мене? У мене відро з'їхало. Відро, яке тримає педалі, з'їхало у мене. Блін. Все. І ви бачите, що почалося? У мене з'їхало відро. Твою мать. Просто вперед з'їхало, нічого. Да, все. Ні, хлопці, чекайте, я не можу так їхати. Отак, все. Поїхали знову. Трошки треба було кинути. Просто, типа, відро. З'їхало, мать його, в рот. Ну нічого, програли 2 секунди на цьому колі. Але так андеркат ми не зробимо, бля. Я не так сильно буду тиснути на гальма просто зараз. Я просто гальмував, і педальки випили в відро. Ну це нормально. Ну так, 2 секунди з кола.
17.6 їде, чувак. А ми можемо програвати десь по секунді з кола. Таке. Потрібно їхати десь 18.5. Бляха, і гуму вбив на минулому колі тут. Супер. На повному баку їхати 18.5, я буду задоволений. Навіть 18.4. Срака чогось перекачена. Чого? О, привіт, Дімончик, привіт, друже. І я тебе вітаю. Я вже, бачиш, починаю повертатися. Стільки часу, без дзвонок, але треба повертатися. Тут засрав трошечки червону воду. Як справи? Так, а що у нас взагалі? А, ну серед тих, хто робив підліг, я перший, окей. Тобто, ну треба тримати темп. Щоб зробити андеркатік, треба реально їхати 18.5. Я думаю, це непоганий темп, якщо я так буду тримати. Але якщо я приїду реально в топ-5, я буду задоволений з кінця. Трошки неправильно поїхав. Да, да. Чуваче, щоб ти розумів, а той, що був прямо тут, о, за стінкою, можна сказати. Якщо прямо так подивитися за стінку, бо у мене тут за стінкою стоїть балкон. Ну, там прям видно все. Як в мене вікна не повелися, але ні, я не знаю, до речі. Уроди кончені. Так, трошечки треба зібратися, знов кину. Давай, ні, 19.1 не підходить, 18.5 підходить. Той Гёрд, що він там? А, це взагалі не мої конкуренти. Срака трошки перекачена. Та ти розумієш, Дімон, ще, типа, обстріли, вимкнення світла, у нас просто вимкнув 19.2. Тю, Саша, занут берись. З цими вимкненнями світла, ми з Яріком мали їхати 3 години і мали, у Яріка почали вимикати. Оу, тебе збили, бач. А у нас одна за одним прилетіла. Чим такі ж, ну це ж кончені, блядь, це ж виродки, розумієте? Типа, це ж треба ударити балістикою, дочекатись, типа, щоб пройшло декілька там хвилин,
ну, щоб типа поспіла допомога. Приїхали ДСНСники, все, да, там, типа, лікарі, швидка. І знову туди ж побахнути. Це ж, блядь, це ж, ну, типа, гнідоти. Це ж, ну, це, блядь, я не знаю, типа. Що розумієте? Да. Да, да, ти, ну, це ж, ну, це, ти розумієш, можна було би ще можна було б сказати, що типа животні, але ну типа навіть животні не, ну типа це для них типа, блядь, ну не знаю. Іменно кончені ублюдиші, блядь. Такі, ну це ж, блядь, це ж підступні, блядь, такі, розумієш? Кончені, сука, виродки, блядь. Ей, а що ми повз поїхали? Мерседес, що ми повз їдемо? Бляха, ми їдемо, ну скільки? Ну майже 20 хвилин. А гума відчувається, що вже пішла. Така вона трошечки. 18,8. Ну, 18 ще треба зібрати. Подивився. Подивився Хонзіка. І мені сподобалось. Якщо наші... Я не бачив, стрімлять наші хлопці. Ну, типа... Худкар, Домінік. Якщо вони будуть... Ну, я просто готувався вже, типа, їхати спа і не дивився. Але дивився Хонзіка. Я чекаю. Я цей трек взагалі не знаю. Ну, типа, на пам'ять я його не знаю. Так, знаю декілька поворотів. Але реально дуже цікаво. Катає зараз? Ай-яй-яй. Ну, тоді після гонки піду, подивлюся на нього. Просто реально цікаво. І його враження взагалі. Ну, я послухав Хонзіка. І... Ти подивився, як Хонзік катає вночі. Блін, і вночі такий він прикольний. Там чи такий, типа, а-ля закритий парк. Як коли ти тільки виїжджаєш на цю петлю, типа. Прикольно. Ну, типа, мені здається, і що, так ти нам розповідає, які враження. А що ми можемо? Ми можемо тільки думати. Що реально така типа кочковита, да? Вона там просто така ту-ту-ту-ту-ту. Бо Хонзі казав, що все стрибає, типа. Блін, погано їду. Мені не подобається цей тех. Ні, у нас ні. У нас, якщо вийде десь через тижні два, то це прям супер. Ну, може, через тиждень. У нас десь GT2 вийшло... Ну, до речі, GT2 ми не дуже довго чекали. 19.4, ай-яй-яй, Саша. Ну, тиждень мінімум, дівчата. Тиждень мінімум. Може, більше. 18.2 їде чувак, камон. Якщо я буду їхати своїм темпом, я буду їхати як лідер. Ой, трошки повз, це перша. Ні, не далось. Thank you so much. Пізно почав повертати праворуч. Але спробувати реально цікаво. Найголовніше... О, да, я бачив, як Хонзіка там, типу, в нього так скинуло, з якого просто відбійник. Серйозно? Просадка, да? Ну, вона така гарна, зелена така, типу, прям...
яскраво. О, Ванчик! Привіт! А я думаю, де така тиша? То Сережка написав тут, он Димон пише. А більше ніхто й не пише. А, ти повторно записував, все. Я все розумію. Да, мені треба трошечки підтягнути свій темп. Бо лідер тільки що проїхав 18.2. І якось так швидко йде час, вже 38 хвилин до кінця гонки. А я не бачу, щоб я в когось відігравав позиції. Чий гумал пішла, сказала say goodbye, Саша, say goodbye. А, он хлопці на п'яті вже, я бачу, хтось заїхав. Добре, добре, Вань. 19.0. Та да, хай-хай. Я просто зрозумію, що якщо телефон зараз засвітиться, то... Ага, секунду, я програв з кола його. Окей. Ну тут Мерс їде просто. А, блядь, Томаш. 25 секунд? Якого хіра, блядь, він так від'їхав від мене? 25 секунд? Мій план іде крахом, хлопці. Да. Ну я так, я ж знову кажу, я ж Хонзіка подивився, все що знаю англійською, я так трошки послухав його. Але я так розумію, що, ну типа, заходи всім. У Хонзіка на серваке було 109 людей, прикинь. Я не знаю, це паблік, чи може щось, може вже і не паблік, може там типу вони десь на LFM зареєструвалися. Але 66 зупинився. Я зрозумів. Ой, де тут поворот не бачив. Так, ну того BMW-ста мені треба проходити цього Штайна. Це плюс позиція має бути. Блін, а до Томаша 25 секунд, прикинь. І у нього краще, він тільки заїхав, ну два кола. Це друге коло, тобто в нього і резя краще, і все краще, ніж у мене. У нього краще резя, у нього менше палива. Ні, ну хоча палива плюс-мінус може буде однаково, але резя просто на півгодини і мої півгодини. А, ще 5 секунд на ремонт із-за дурака. Так, да, я ж витратив 5 секунд через
того дуріка, який там розквасився, і мені просто треба було їхати в бік, і я там вже був чувак. Ай-яй-яй. Бля, ну по гумі мерз мені щось диви. Невже я так сильно переатакував, то начебто ні. Ха, привіт, батя Анатолійович, привіт, друже, радий тебе бачити, як все маєш. Треба повертатися, та потихеньку. Та, Томаш їде 18-1, я не наздоганю його. Ну так, це його перше бойове коло після пітів. О! Слухай, Дімчик, а скільки вона у вас коштує? Цікаво, потім я, коли буду її купляти на PlayStation, скажу, скільки у нас вона стала. Ні-ні-ні, чуваки, ні, все, мій план накрився. Мій план накрився. У нас весело. У нас весело, але знаєш, таке зараз, типа, якесь... Ну, якесь затишчя, чувак, але щось чесно. Ні, мені Ваня написав в особисті, спитав, що, як, я просто сказав, Ванечка, вибачай, я розумію, але зараз такий стан, що, типа, шалом бандерівці від цього серця. Я ж кажу, батя Анатолій, що тут, прямо за стіною, трошки далі, там метрів, якщо так по прямій, метрів 500, чувак. Ото два рази. Я йшов додому, думаю, тільки не вікна, бля. Напевно, не треба було робити той ендеркат одразу на першому колі їхати в бокси, а рубитися з ними і все. Ну ладно. Ну. Ну да, мені, ну, 30279. Я думаю, у нас буде дорожче. Арті Драйв, коли купляв. Ні, він не купляв, він в стімі просто показував цінник на GT2. Да, ну, слава Богу. Ну, але у нас кожен день, чесно, тут ці, як ти знаєш, ці, бля. Веселі старти, батя Анатолійович. Кожен день. А як тобі, типа, пишуть, що ракета, типа, на Одесу йде туди-сюди. Типа, і довга тривога була, реально довга. Потім дають відбій. І в мене так, типа, на телефоні відбій, чувак. І на годиннику, типа, відбій. Я кину відбій. І одразу, через хвилину, блядь, знову повторні пуски. Я такий, йоп, твою, хвилину, реально хвилину. Як ти там, скажи, будь ласка? Вам там теж не солодко, чувак. Та отож. Щось, і чесно таке, знаєш, після всього цього такі собі думки. Декілька днів тихо, і ти вже готуєшся. Ух ти, йо, ну це перше. Щось вона взагалі перестала їхати сюди. Ні, не дали, дякую. Томаш від'їхав вже на 5 секунд. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Там і Сімон, і Ковалік, вони все всі робили під. Просрав я своєю стратегією, мужики. Щось хотів вигадати, а вигадав тільки херню. Напевно, не треба було їхати 30-30 і все. Там то, що з Харковом, це взагалі. У Харкові там. У нас принаймні світло хоч є. Але на минулому тижні, коли було весело, то реально, щоб вам не брехати, типу, в мене вдома світло було. Типа давали на 3 години.
і потім, ну, типу, весь день, коротше, не було світла. І вночі знову вмикали. Повернулися в минулорічні часи. Та ладно, друже, ну, а чо? Все нормально. Я до цього нормально ставлюсь. Ну, якщо наші друзі тягнуть кота за всі його примочки і не можуть вирішити, давати, не давати, вже чесно. Пам'ятаєш, навіть на минулому стрімі ми ж спілкувались про це? Наче вирішили, тепер ні. Да. Так і все, а про школу в Києві, чо? Це ж там ліцей, да, це був, чи що? Ой, чисто! Це було чисто. Це було чисто. Що там? Сімон, всі робили піти, бляха, муха. А. Та от, я зрозумів. У мене тільки такий ліхтарик, типу. Ух ти, йоху. Такий ліхтарик, який може довго світити, знаєш. Ну, типа, така лампа, коротше. Та ти дурна така, що ти носиш так? Гірше, ніж середня моторка, бляха. О, тут хтось напилив вже. Хотів би сказати, що це не позиція, але це ГТ-2. Ну, ще вон хтось ДТ-ху отримав. Це позаду, не цікаво. А, ти зробив все як треба. Ну, це ти красавчик. Ти молодець. А я от хочу пересісти сферки і все в пошуках тачки. І щось я не можу нічого знайти, чувак. Просто нічого мені не подобається. Мені подобався Мерс. Ну, типа, просто навіть так, типа. Якщо дивитися на нього, да? Але от я зараз на ньому їду і... Важко? Важко дається. Послухай просто о нього. Рррррр, такий кабаносик. Сьогодні аудюха подумав, що я йому зараз маячу. О, пускає! Я не очікував цього, друже, ти що? Я просто так болимав. Окей. У Гетер, я так розумію, Гетер їде зараз. Нереально. Я вчора зайшов такий, типа, спробувати настройки на тачку. Все добре, дякую, Ванечка. Не блимає поки, але дякую. Так ось. Типа, зайшов покатати просто, типа, на паблік. І я там щось проїхав 17.4, ну, короче, 17 з копійками, але не дуже швидко. Ну, просто, щоб, типа, для... А, я зрозумів. Для розуміння, щоб ви розуміли, типу, Дімон, у нас на PlayStation, типу, 16.9, це дуже швидко. Хто вміє, так. Да. От якщо ти просто, типу, можеш його приборкати, чувак, це їде, він їде як пушка, я знаю. Тому я хочу, може, спробувати, знаєш, типу, а, ну, а може, а не може, бо я програю всім просто повір до хера. Якщо я програю
Мартинесу 20 секунд, чувак. А він в квалі їхав 18 з гаком. То... ні. Так і обгонів. Ну, треба час. Просто треба час, щоб розкатати його, ти розумієш теж. А час... Типа на ферці було... Він мені просто так подобається. О, прийшло, Вань. А, про гетер. Ось, я вчора зайшов на паблік лобі, проїхав там 17 з копійками. Діма, я ж кажу, що для нас 16.9 це швидко. Я на Макі тут їхав 16.9. Так от, о, Фрідмал, my brother! Так ось, я їхав 16.9 тут. І... просто гетер, блядь, 16.4, як плюнув, я такий, що? 16.4? Я не бачив взагалі таких часів тут. І реально, ну 16.9 бачив, мені здається, що я навіть 16.8 не бачив тут, щоб хтось їхав. А гетер просто 16.4. Я ще жодного разу не пробував його. Ярік каже, що, типа, передня моторка, але, типа, рулиться так, як середня моторка. Не знаю. Але він їде просто зараз. А ти вживу їзди, я зрозумів, Вадим Тович. А ми тільки тут. А я навіть вживу, ой, а я навіть у грі не їздив. Ой, Фрідман навіть. Може треба спробувати його? Ну знову ж, я думаю, що його зафіксять, бо... бо він зараз дуже швидко їде. Блін, я навіть Фрідмана не можу наздогнати. До Мерса треба звикнути і розкатити його. Я вибачаюсь, Батя Антонович. Так, а Фрідман не в моєму класі, Вань. Це ж GT2, Ванечка. Та, як то кажуть, вибачте, будь ласка, нас, звичайних людей. Мені Мартінеса треба наздоганяти. Ото в мене за позицію, але бач там скільки. Блін, ну хоча б три позиції, реально доїхати до топ-5. Ну давайте, так, ще 20 хвилин, кому? Ну в червоній воді він себе веде перфетто. Да. Та я шуткую. Я жартую, жартую. 8 із 15, бачиш, то в класі. Ой. І 10-й, ну, короче, типа ще дві тачки переді мною GT2. О, прийшло, Ванечка. Ще разочок. Як важко їхати на цій корові, бля. Але я сам для себе хочу його розкатити, знаєте? Я розумію, що ферка дозволяє їхати швидко. Я зрозумів, да, я зараз подивився ще раз, дивлюсь, що прийшло. Я ще й під дощем. Як я не люблю дощові гонки Формули 1. Батя Анатолійович, ми тут вже поспілкувались трошки. Ну як тобі гран-при Австралії без Макса? Сподобалось? Ой, ой, Саша! Це не Саша, це Мерс на рулиця. Ой, я взагалі ту трасу не знаю. Супер. Та отож, супер. Все, що треба для цікавої гонки, да? Просто приберіть Макса. Може дайте, типу, Максу якийсь окремий, типу, титул? Дайте Максу окремий титул, типу. І все, хай борються хлопці між собою. Ой, ну що ж вона так повз їде? Коза така.
Все добре, Ванечка, я подивлюся. Нехай хлопці розіграють якийсь титул між собою. Кольоровий скотч пам'ять. Ну, подивимось. Ой, не знаю, у нас вже тут такі були ці роздуми, хто куди може піти. Сайнс який... Ха-ха-ха-ха-ха. А, ти про це маєш на увазі, да. І нормальна гонка, да. Це точно. Перша. Ні, не дали. Там так широко виїжджати не можна. Серйозно? О! Ух ти! Вони всі робили вже піти. Дивись, я навіть віла наздогнати не можу, хоча в мене, ну, типу, я маю їхати швидше, ніж він. Ой-ой-ой, як пізно тут я гальмував. Кеніум? Я взагалі не знаю, для мене Кенія... Не вирішують пилоти, так? Да? Я для мене Кенія — це тільки люди, які бігають марафон. Все. Все, що пов'язано з Кенією. Ну там. А там що, ралі? Що там проходить? Ралі, я ж казав. Ні, ну я ж жартую. 77-й, хто у нас 77-й? Опа, ДТшечка, сюди! Сюди! Ой, як повз поїхав. Так, ну дивись, плюс одна позиція у Мака і плюс ДТха. Це в шосте. Ай, дайте п'яте. Ой, не можу тобі сказати про новачків, Вань. Ну давай так, для профіків, ну типа... О, а я вже чекаю, коли у нас. Бо ти сказав, і я теж хочу поїхати. Навіть поїду туди, на цей, типа на посілок. Клас. Оце крутяк. Я все одно приїду до тебе, друже. Я приїду, і ми обов'язково з тобою підемо. Так от, що я хотів сказати? Ні, Ванечка, дивись. Топовий час, ну от квала сьогодні, пол 16.9. Тобто, ну подумай, типа, скільки плюс секунд. Я думаю, треба їхати... Новачку. Ну хоча б типу декілька секунд програвати. Блін, я Фрідмана не наздоганяю. Камон. Ох, тут хтось надимив. А, це Мерс, це Т2. Так, а це дома, що тримав драйву. Yellow flag is active.
Фрідман просто від'їжджає від мене, диви. 1-2. На прямій я розумію, що ми не можемо наздогнати. Ну, знову ж таки, дивіться по пряміку. 260, у нас типа буде 270, якщо буде, супер. 269. Мах тут їде 274, напевно, отак десь. А, це коловий перед... Я спочатку подумав, що це Фрідман за перемогу, бо він другий. Оооо, як я повз. Окей, окей. Ой, чатик зійшов з глузду. Ну, таке буває. Ви там попишіть, і він пройде. Я знову буду бачити ваші повідомлення. Мерс, будь ласка, тільки не заважай мені. Car on the left. Ew. Clear on the left. Та ні, я нічого не бачу через чат, сука. Бля, відпустив Фрідмана. А Мартінес, той, що на топ-5, він вже зараз проїхав. Не, камон. Ладно, давайте спробуємо доїхати, бо час в мене херня. І я хочу Фрідмана обігнати. Цікаво, чат стрибує, чесно. Але це нормально. Я на ру... Якщо ви мені пропавчі руль, я... А, батя Анатолійович не знає, хто такий худкар? Це наш український сімрейсер, що? Ну що там, ще хтось не хоче ніхто отримати ДТ-ху? Хлопці, давайте, 11 хвилин. Батя всіх знає. Та я знаю. Я ж теж думаю, що батя знає. А, серйозно? Та чого? Не бачив, Вань, ти бачив, як чат почав стрибати? Ні, ну ви правильно, ви красавчики, що написали, бо він трошечки цей, прийшов до тями. А мій Мерседес не хоче приходити до тями, я вже Фрідману програю 2,5 секунди. Ну, правда, я там помилився. Оу! А, тепер ти перейшов на ручну? І без траєкторії, красавчик. Ну, красава. Да, десь, так, ти звикнеш, звикнеш, Вань. Ай! А, так голова болить цілий день. А мені здається, Женя прикольний. Я про худкара зараз, як я пристрибнув з теми на тему. Він такий веселий. Диви, я по 30-4 лью йому з кола, прикинь. Yellow flag, yellow flag, be careful there. Що там по жовтому? Диви, він такий смішний, прикольний. А хто такий у нас 992? А 992 це друге місце. А йди сюди. Це плюс позиція, ні? Я думаю, вони сильно далеко. Але
Але знову ж таки, на спа ДТХа це просто купа місць. Скільки вона тут займає? Десь хвилину, напевно. А ось і трошечки запахло топ-5. Це перша, це в мене зараз буде. Ух ти. Ну да, Резі прийшов кінець, чуваки. Дивно. Я з тобою повністю згоден, Вадим Анатолійович. Я пам'ятаю твої настанови. І гонка не закінчилася. Я ж казав 11 хвилин, хлопці, ніхто не хоче отримати ще одну ДТшечку. Так, він поїхав на піти, чуваки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А я тільки тут. Може не вистачити, до речі. Дивись, він вже перший поворот, а я тільки ниряю в останній. Він вже вниз спускається. Собака. Може пройду, але талі темп. Моїй гумі майже година. О, КС, чувак, а ви бачили, що Наві вчора, а? Наві та красавчики взяли вчора мажорчик. Будь ласка, чемпіони світу. Питання є? Я думаю, питань немає. Він тільки виїжджає. Окей. 6 хвилин протриматися. Ой, а на що мені так багато тапляка? Я в кесочку теж побігав би. Але я, чесно, Діман, жодного разу в неї не грав, але туріки дивлюся, і я б з превеликим задоволенням пограв би в кеску. Взагалі спробував би. Я грав в CSGO. Але таке, на ноутбуці і, блін, ну, типа, знаєш, не то. Як літаку. А, там 12 секунд до нього. Але, знову ж таки, по гумі. Моїй гумі набагато, моїй гумі 52 хвилини чи скільки. Да. Ух ти, отак? А, як важко. А, у нього ще боротьба буде за шосту позицію. Блін, Фрідман від'їхав від мене. Камон. Я думав, що я наздоганю його, чесно. Навіть не зважаючи на те, що у нього свіжіша гума. Я думав, за рахунок те, що... Ні, ну прикольно. Я просто, типа, колись спробував. Реально крута штука. Ванечка, педалі, просто пушка, казав, зараз, секунду, дає. Да. Я думаю, що да, але знову ж таки, вони не прикріплені ще до кокпіту, чувак. Вони стоять, я поставив кокпіт трошечки під нахилом, і зверху поставив відьорка, і впираюсь. Але якщо сильно, типу, тиснути на гальма, то може перевернутися відьорце, як у мене трапилось в цій гонці. І треба зайнятися, але реально щось, ну, типа, просто руки не доходять. По-перше, я взагалі не катав всі ці дні. Після всього цього, типа, навіть і бажання якогось не було. Мені Ваня ж ти ж написав, що не хоч, ну, типа, все добре, але я, да, я просто
просто не хотілося. Але я вже такий розумію, що, блін, ну знову треба відновлювати все це, знову треба розкатуватися, знову треба приходити і набирати форму, коротше. Ось, тому... Ні, ну треба заробити. Реально, просто то часу немає. Ну це все відмазки, чуваки. Реально, це ж ви самі розумієте, що це все відмазки. Захотів би, зробив би. Як там, типа людина, яка хоче, знайде мільйон можливостей. Людина, яка не хоче, знайде мільйон відмазок. Тому... Дякую, друже. Дякую, мені приємно. Окей, домовились. Ні, ну треба ж повертатися, тому реально я вже там зарягався в чемпіки, але знову ж таки в пошуках нової тачки для себе. От наступний чемп там буде, ну там вже середина чемпу, але я на нього все ж типу зареєструвався. Спробуємо поїхати там на Макларен. Ну подивимось, не знаю. Шукаю. Просто хочеться, ну типу, ферка-феркою, але треба щось інше. ГТР. Я б з радістю. Але мені здається, що його так заріжуть, Вань. Що... Ну, спробувати можна. Взагалі, ну, типу, спробувати можна. А знаєш, в чому справа? Мені, типу, він подобається. Ну, по-перше, він подобається мені зовні. По-друге, у нього, типу, ой. Звук крутезний. Але, Батя Анатолійович, мені важко відкриватися на ньому. Прикинь. Тобто на ферці ти типа тиснеш. На відволікався. На ферці ти тупо тиснеш підлогу, і вона така: "Окей". А на Макі так не працює. Дивно. Ну типа там просто там топи їдуть на першому трекшені, я поставив собі другий трекшен. Третій типа її душе на минулих педальках я катав на четвертому, і на четвертому їй взагалі похер. Типа відкриваєш, і вона їде собі нормально. А от на другому важко з нею. Ні, типа не те, що важко, важко в повільних поворотах відкритися. Це друга. Не дав. Важко відкритися в повільних поворотах. Ти знаєш, ти типа на вивернутому кермі ти намагаєшся типа відкритись, і вона така: "Опа, опа". Але це ж типа начебто найшвидша тачка в грі. Ну, по цьому. По максималці. Вау! Я приїхав швидше, ніж Фрідман на пів секунди. Last lap. Ой! Трошки повз. Знову погоджуюсь з тобою. Та дивіться на цього красення. Ну просто звук у нього, просто. Кайф. Всього. А, ну так, а чому я реально, я на 57-8 хвилині? Наприклад, чому я реально на 58 чи якій хвилині заливав як на годину? Ну ладненько. Що маємо, то маємо вже. Бог з ним. Угу. Але всі різні. 100%. Thank you.
так, як і під тачку. Ух ти! Ти подиви на цього все, зараз добре. А, Сімон все ж таки пройшов ферку. Але нас було не 15, нас було 17 нас було.